Змагання на честь полеглого героя. На Рівненщині для дітей влаштували турнір імені загиблого захисника Богдана Семенчука. Заснували його батьки героя. Їхній син грав за районні обласні команди та здобув чимало кубків та спортивних нагород. На війну пішов добровольцем, записався у військо у перші ж дні вторгнення. Свій останній бій дав окупантам у березні 22-го на Херсонщині. Цим врятував півтора десятка побратимів. Як шанують подвиг героя в його рідному Березному, дивіться у сюжеті. Цей прапор – пам'ять про мого сина, які залишили свої підписи його побратими вже після того, як Богдан загинув. Син пані Алли загинув 2 роки тому у боях на Херсонщині. Він пішов на фронт добровольцем. Свій останній бій дав окупантам неподалік села Свободне, розповідає боєць на позивний тренер. Каже, якби не Богдан, він вже не стояв би перед нами, той ціною власного життя врятував з десяток побратимів. Вийшло 3 БМП на нашу групу невелику. 1 БМП ми підпалили, Богдан залишився з кулеметом прикривати групу. Вечеріло, і огневу точку Богдана вони замітили і весь огонь перенесли на Богдана. Він єдиний залишився прикривати групу, і один з кулеметів з БТРа попали калібром 12,7 прямо в Богдана. Так Богдан залишився там. Вічна слава герою. Аби пам'ять про сина жила у його рідному Березному, батьки Богдана організували турнір з футболу. Ідея виникла не випадково, тому що мій Богдан у цивільному житті футбол був невід'ємною частиною його життя. Він безмежно любив футбол. Це стимул для дітей. Я бачу в цих дітях просто свого Богдана, як він починав з малих років свого життя грати в футбол. У цій спортивній залі місцевого ліцею, де нині змагаються діти, грав і Богдан. У футболі з 8 років. Його тренер каже, Богдан не любив програвати. Те, що він, як і його батько, став на захист України, нікого не здивувало. Він був завжди лідером команди, капітаном команди. Тобто в самі тяжкі моменти для команди він підтримував гравців і проявляв свій характер, що допомагало завжди команду налаштувати і дати ще останній бій. Участь у турнірі взяло 12 команд. Воденні ігри провели серед учнів ліцею Березнівської громади. Ми дякуємо батькам, які теж нам допомагають. І не тільки ми згадуємо Богдана, а й дозволяємо діткам приймати участь в турнірі, отримувати медалі, не думати про сьогоднішній час, про сьогоднішню війну, а більше займатися спортом. Усі витрати з організації та проведення турніру взяли на себе батьки. Для переможців вони закупили і вручили медалі, кубки та цінні призи. Це вже 2-й футбольний турнір, який провели батьки бійця у пам'ять про єдиного сина. Перший для дорослих команд відбувся торік улітку, у день, коли Богдану мало б виповнитися 30. Цей до 2-ї річниці з дня загибелі героя. Йому тепер назавжди 28. Алла Ростиславівна хоче, аби всі пам'ятали його життєрадісним. Таким, як на цій світлині, де її Богдан тримає свій останній кубок. Він в наших серцях назавжди. Дякуючи їм, ми маємо зараз можливість, щоб дітки займалися в цьому залі. Поки ми живемо, цей турнір буде в нашій громаді. Турнір на честь Богдана Семенчука буде традиційним. Проводитимуть його щороку у день загибелі героя. Він тепер для кожного березнівського футболіста став янголом спорту. А ще мама героя мріє, аби прийдешні змагання були вже в мирній Україні. Наша основна перемога – це перемога на полі бою. З Рівненщини з вдячністю усім полеглим захисникам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.